12-та година розпочинається форум «Литва-Україна. Досвід Європейського Союзу» для Тернопільської області. Під час форуму учасники планують обговорити співпрацю у чотирьох сферах – освіта, екологія, інфраструктура та енергетика. Перший меморандум, який підписали під час форуму, про співпрацю між облдержадміністрацією та Вільнюською торгово-промисловою та ремісничою палатою. Підписали документ голова облдержадміністрації Ігор Сопель та президент Вільнюської торгово-промислової та ремісничої палати Сігітас Леонавічус. Що дасть області підписання меморандуму, розповіла начальниця управління міжнародного співробітництва та фандрайзингу облдержадміністрації Оксана Качурівська. Ми дуже сподіваємося, що враховуючи те, що Тернопільська підписала меморандум саме з торгово-промисловою палатою, ми зі свого боку будемо координувати діяльність нашого місцевого бізнесу і очікувати, що Вільнюська торгово-промислова палата буде шукати нам контрагентів для нашого бізнесу, для продовження співпраці. То це може бути і інвестування в спільні проекти, це може бути і створення спільних українсько-литовських підприємств, це може бути і налагодження експортно-імпортних поставок, і може бути, наприклад, також спільне виробництво будь-якого якогось іншого продукту. Ще два меморандуми, які підписали учасники форуму про співпрацю між навчальними закладами Литви та Тернопільщини. Один з них підписали проректор Міжнародного університету Литви Наталя Захарова Науседе та проректор Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Григорій Терещук. Другий меморандум підписали директор Вільнюського коледжу Жеманте Янкаускене та директор Тернопільського коледжу Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя Володимир Калушка. В першу чергу це дає обмін студентами, що студенти мають змогу поїхати туди, отримати іншу спеціальність, отримати нову, освоїти нову програму. Друге, що є можливість прийняти участь в їхніх конференціях, обмін викладачами. Надзвичайний і повноважний посол Литовської Республіки в Україні Маріус Януконіс пояснив, чому співпраця між навчальними закладами Литви та Тернопільщини буде вигідна обом сторонам. Це вигідно нашим університетам, коли вони мають багато студентів, багато українських студентів від'їжджає за кордон навчатися. Як мінімум, частина тих студентів повертаються і вони приносять свій західний досвід, нові навики для сучасного розвитку країни. Начальник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації Орест Сінгалевич розповів, що прийшов поспілкуватися з литовськими колегами про те, які новітні технології могли б поліпшити стан екології Тернопільщини та запозичити їх досвід. Цікавлять автоматичні системи контролю за якістю стічних вод, які скидаються після очистки. Ну і зрозуміло, може через Литву ширше виходити на програми Євросоюзу з підтримки України в плані розв'язання екологічних проблем. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.